Підбуваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі? Дивіться коротко в анонсі. Ситуація із захворюваністю дифтерії атакує. Амбітні плани, сесійні рішення, дорожні питання, відновлення автошляхів. День автомобіліста, свято автовласників, відкриття дитсадка в комфортних умовах. За минулу добу збройні формування Російської Федерації та її найманці 25 разів порушили режим припинення вогню. Є поранений. Противник обстрілював позиції підрозділів об'єднаних сил з озброєння БМП, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. У Мукачеві «Шкода» зіткнулась з мотоциклом. Автопригода трапилась 24 жовтня на вулиці Ужгородській. Та як вже стало відомо, 25 жовтня мотоцикліст, який потрапив у ДТП, помер на операційному столі. Лікарі рятували життя мукачевцю близько 5 годин, але травми виявились несумісними із життям. Протягом четверга, 24 жовтня, в Ужгороді щеплення проти дифтерії зробили 1000 жителів міста. Це більше, ніж за весь останній місяць. Про це повідомили в Ужгородському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Ужгородці масово ведуть дітей старше 6 років та й самі йдуть на ревакцинацію. У Мукачівському центрі первинної медико-санітарної допомоги у зв'язку зі спалахом інфекції також закликали містян, у яких відсутня імунізація проти дифтерії 10 років і більше, звертатися до своїх сімейних лікарів та проводити щеплення. Закарпаттю перерозподілять 20 доз протидифтерійної сироватки з інших регіонів України та дозволять заплановано вакцинувати студентів-іноземців. Про це повідомив керівник відділу піднагляду Центру громадського здоров'я МОЗ України Роман Родина. Забезпечити проведення вакцинації контактних студентів та всіх студентів, які не мають щеплення, доручено Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА. Одночасно з тим на трьох факультетах Ужгородського національного університету, де навчаються 2000 студентів, запровадили 10-денний карантин. Ректор УЖНУ Володимир Смоланка відвідав студентів, які перебувають на лікуванні від дифтерії у обласній інфекційній лікарні. Стан усіх 15 осіб стабільний, перебіг хвороби локальний, без ускладнень. Варто додати, більше жодного хворого на дифтерію до закладу не поступило. Ну а Ужгороді активно вакцинуються. Детальніше про ситуацію Ірина Ковальчук. Обласну інфекційну лікарню в Ужгороді відвідав ректор УЖНУ Володимир Смоланка, аби дізнатися про стан 15 студентів, які лікуються у закладі від дифтерії. Почуваються вони себе нормально, ми заходили, ми запитували на сьогоднішній день, вже вони на стадії видужання вже, але, звичайно, вони згідно з протоколами надання медичної допомоги мають знаходитися ще у лікарні до тих пір, поки вони повністю не видужають, і до тих пір, поки два підряд обстеження не покажуть, тобто бактеріологічних обстеження покажуть відсутність бактерій дифтерії. На всіх трьох медичних факультетах УЖНУ, це номер 1, 2 та стоматологічному, запровадили обмежувальні заходи. Їм, цим студентам буде проведено щеплення, профілактичне щеплення. Достатня кількість доз для цього є. Це щеплення буде проводитися безкоштовно. Виділено на сьогоднішній день тільки 8 тисяч вакцин. Да, взагалі в достатній кількості. Додатково можемо виділити. Скільки треба, стільки буде виділено. Є 12 пунктів, які працюють в місті Ужгород. Три пункти працюють на території нашого університету, тобто гуртожитку. Таким чином, сьогодні, завтра до 3 годин навіть, післязавтра, тобто суботу і неділю, кожен із студентів і жителів міста може пройти щеплення. Що стосується сироватки, питання наразі вирішується позитивно. Звернулися повторно вчора до найближчих наших сусідів, це Львівська, Франківська, Чернівецька, Тернопільська, Хмельницька. І Міністерство охорони здоров'я теж сприяє в цьому, щоб ми на протязі доби цієї отримали ці сироватки. Вводиться для лікування, як правило, важких випадків, тоді, коли є явні признаки інтоксикації, які можуть вражати, яка може вражати інші органи та системи і викликати певні ускладнення. Ми звернулися до посольства Індії. І вони пообіцяли, що до понеділка ми будемо сприяти тому, щоб ці дози сироватки вони перетнули кордон. Це буде 100 доз сироваток. По місту ширяться чутки, що інфекцію привезли іноземні студенти. Навіть вже є скарги на неадекватну поведінку по відношенню до індусів. Зараз така ситуація, що суди
мені, як іноземець, мені соромно кудись ходити на магазинах, бо людей дивляться на зовсім інакше, на іноземців. Такі були випадки моїх друзів, що їх вигнали з різних магазинах, або їх не пустили і так далі. І це дуже неприємно. Ну, ми розуміємо, що тікірія – це небезпечно, але теж треба розуміти, що не всі людей, а не всі мають тіфтерії, без огляду. Ну, це, ну, є пачка документів, які треба для візи, там є, ну, медогляд. Ще кожен рік у нас тут страховка є, і ми зробимо медогляд тут теж. Тільки після медогляду нам пустять до лікарні. Це ж там відповідає тому штаму, який висівався і в наших носіїв. На сьогоднішній день по Україні ми маємо 5 випадків Криму-Ужгорода. І вчора, якщо ви бачили, на сайті є інформація про те, що дитина в ліцеї, в одному із ліцеїв міста Києва, захворіла на дифтерію. Є дозвіл від Міністерства охорони здоров'я на щеплення іноземних студентів. Крім того, іноземні студенти в'їжджають в Україну на навчання з пакетом медичних документів. Затверджено наказом Міністерства освіти і науки та зареєстровано Міністерством юстиції. Передбачена подача необхідних таких документів для зарахування іноземців на навчання. Подача медичного сертифікату про стан здоров'я, який засвідчений офіційним органом відповідної країни, не менше як за 2 місяці до того, як до нас приїхав студент або абітурієнт. І в медичних довідках вказується винятково, що вони є фізично та психічно здоровими, а також не страждають на жодне інфекційне чи заразне захворювання на той момент. Також вказується тест на ВІЛ. Фахівці ще раз нагадують, причина спалаху дифтерії – низький суспільний імунітет, вихід – вакцинація. Ужгородці за останні 2 дні активізувалися. Боїмося за своє здоров'я, ми усвідомлені громадянини, які переживають за своє здоров'я в першу чергу, і потрібно за ним слідкувати. В інтернеті почитали, що розповсюджена інфекція та почали вакцинуватися. Дуже активно. Другий день. Вчора ми зробили за 2,5 години більше 120 щеплень. Сьогодні вже з 8 ранку, а время 11, вже майже 90. Загалом? Загалом вже більше 200. Понад 1000 людей, в тому числі і студенти, щепилися протягом вчорашнього дня в Ужгороді. Нагадаємо, у місті працюють 11 пунктів, де можна безкоштовно, без врахування місця реєстрації, вакцинуватися. 8 амбулаторій та 3 в Ужну. Верховна Рада пропонує збільшити розмір допомоги при народженні дитини – максимум 400 тисяч гривень. Депутати прийняли в першому читанні проект закону України про державний бюджет України на 2020 рік. Зокрема, пропонується встановити нові розміри допомоги при народженні дитини – 100 тисяч гривень на першу дитину, 200 тисяч гривень на другу і 400 тисяч гривень на третю і кожну наступну. Виплачувати таку допомогу пропонують одноразово у розмірі 25% від загальної суми, а впродовж наступних 36 місяців – рівними частинами залишок суми допомоги у порядку, встановленому Кабміном. Як відзначається, джерелом покриття відповідних витрат державного бюджету пропонується визначити детінізацію ринку алкогольних напоїв, перегляд податкових пільг і інші пропозиції. Більше 50 питань порядку денного стали головними темами обговорення депутатів під час сесії Гуцької міської ради. Це передусім бюджет, продовження будівництва важливих інфраструктурних проєктів та ініціатив щодо будівництва нових, не менш амбітних об'єктів соціальної сфери. Про що мова детальніше у відеосюжеті колег Сертика Хуст. Внесення змін до головного кошторису, наповнення відповідним фінансуванням низки соціально важливих програм, ухвалення рішень щодо врегулювання земельних відносин – всі ці питання стали головними темами засідання сесії Хуцької міської ради, загалом більше пунктів порядку денного. Чітмо отримали певні кошти від продажу земельних ділянок на акціонах, тому ми їх сьогодні розподілили, тому що у нас розпочаті роботи по асфальтуванню вулицю Київську ми дозакриваємо, дозакриваємо вулицю Тимирязєва, дозакриваємо вулицю Вітрову, колишня Сокача, вулицю Чижмаря і ряд інших дрібних ремонтів по вулиць нашого міста. Це по бюджету. Затверджена також програма, наші різні програми, їх порядка 12, де ми внесли певні зміни. Це і по благоустрою, це і по спорту, це і по освіті.
У розрізі бюджетних питань міські депутати забезпечили необхідні видатки щодо завершення будівництва Хуського центру надання адміністративних послуг. Мова йде про підключення відповідних комунікацій. Також одноголосно була підтримана ініціатива розробки проектно-кошторисної документації для майбутнього будівництва басейну на базі загальноосвітньої школи номер 2 міста Хуст. В листопаді ми все ж таки відкриваємо нову реконструйовану школу і дитячий садочок в Кірішах. Це дуже такий потужний об'єкт, який ми будували 3 роки, і нарешті ми його завершили. І на початку грудня ми хочемо святково відкрити одну з центральних, самих кращих, я би сказав, вулиць у місті Хусті. Це вулиця Львівська. Приємна подія те, що ми сьогодні на сесії проголосували, виділили 150 тисяч гривень для проєктування нового басейну на базі другої школи, де зможуть наші діти, наші містяни, школярі і всі-всі-всі. В майбутньому проєкт розрахований на 2 роки, тобто ми завершили стадіон, спортивну арену і зразу починаємо другий об'єкт – це будівництво нашого майбутнього басейну. Також міські депутати підтримали мешканців вулиці Зарічна, мікрорайону Чертежа, саме вирішені проблеми з масою вирубкою до околишніх лісів. І вже найближчим часом на проблемних ділянках будуть встановлені камери відеоспостереження. Міський очільник запевнив, обов'язково зверне увагу і на покращення стану головної дороги мікрорайону, яка також страждає через нелегальні лісовози. Питання перед початком сесії звернулися люди, які там проживають, що йде вирубка лісу, йдуть лісовози, розбивають дороги, створюють незручності. Вони нам запропонували, що вони за свій рахунок готові поставити камери, які будуть фіксувати кожен номер машини, яка в'їжджає, виїжджає з лісом, щоб ми це взяли собі на баланс, щоб ми могли обслуговувати, щоб ми могли їх підключити до вуличного, так би мовити, освітлення. Однозначно це було підтримано одноголосно депутатським корпусом і мною особисто як міським очільником, бо це наша спільна справа і тут дійсно є багато нарікань. На завершення міські депутати внесли локальні коригування щодо виготовлення детального архітектурного планування населеного пункту, затвердили програму підтримки місцевої пожежної частини та виділили матеріальну грошову допомогу людям, що опинились у складних життєвих обставинах. На цьому порядок денний був вичерпаний. Під сьогодні в готівковому обігу з'явилась банкнота нового найвищого номіналу – 1000 гривень. Для початку Нацбанк України випустив в обіг 5 мільйонів банкнот. На лицевій стороні нової банкноти зображено портрет Володимира Вернадського. Його обрано за видатний внесок в історію України як філософа, природознавця, засновника цілої низки нових галузей науки, геохімії, біохімії, радіогеології. На зворотній стороні надруковано зображення будівлі Президії Національних академій наук України. Нацбанку вже повідомляли, що для початку випустять 5 мільйонів нових банкнот. За розміром і кольором банкнота номіналом 1000 гривень помітно відрізняється від банкнот інших номіналів, що допоможе легко визначити номінал. У НБУ кажуть, що нову банкноту підробити буде дуже складно. Закарпатські прикордонники виявили примагнічені до вагонів цигарки. Цікавий спосіб незаконного переміщення через державний кордон цигарок винайшли контрабандисти на Закарпатті. Аби непомітно переправити партію тютюнових виробів до Угорщини, креативні правопорушники використали потужні магніти, за допомогою яких прикріпили пакунки з цигарками до днищ вагонів вантажного потягу. Але в пункті пропуску Салівка прикордонники Чопського загону під час контролю викрили нахабні плани контрабандистів та в 6 вагонах виявили 750 пачок цигарок. Знайдені товари після проведення відповідних процесуальних процедур передані співробітникам фіскальної служби. Жителі Тячівського та Рахівського районів неодноразово блокували автошляхи через їхній жахливий стан. Люди обурювалися, мовляв, вибоїни на дорогах не дозволяють навіть пройти пішки, не те, що проїхати автомобілем. Нарешті ситуація зрушила з мертвої точки. Найближчим часом ремонтні роботи повинні стартувати у напрямку Верхнє Водяне-Солотвино. Детальніше у сюжеті. Дороги на Закарпатті – болюча тема. Стан деяких автошляхів просто кричущий. Приклад таких – дорога з сполученням Верхнє Водяне-Солотвино, що на Тячівщині. Місцеві жителі розповідають, ремонт тут не проводили вже років 15. А є містами, що є ще погані дороги. Ну, а тут були, ну, є, вже ями появляються, я знаю, як буде на зиму. Люди скаржаться, через ями на дорогах доводиться ремонтувати автомобілі чи не щомісяця. Дуже погана дорога. Тут у нас постійно машини ламаються. Чули, що будуть робити. Дорожню ситуацію тут погіршують ще й погодні умови. Ремонт та експлуатаційне утримання доріг у гірській місцевості має свої особливості, а відтак потребує стабільного фінансування. Як стало відомо, наразі готуються всі необхідні документи для проведення тендерної процедури.
Зазначений проєкт буде реалізовуватися завдяки транскордонному співробітництву між Україною і Румунією. Зазначений об'єкт пройшов всі необхідні узгодження між сторонами, тому що ця дорога веде до пункту пропуску Солотвина, і вона передбачає загальний проєкт як будівництво цієї дороги середньої водяне Солотвина, так і будівництво продовження цієї дороги, але вже румунською стороною. Пан Сергій додає, протяжність дороги Верхньоводяне Солотвино, де буде встановлено нове дорожнє полотно, становить близько 11 кілометрів. Орієнтовна вартість для реалізації проєкту складає 38 мільйонів гривень. Роботи повинні стартувати вже наступного року. День автомобіліста і дорожника – професійне свято працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства. В Україні його відзначають щорічно в останню неділю жовтня. Напередодні святкування у Закарпатській ОДА нагородили грамотами та подяками майже 40 найкращих представників галузі краю. Урочистості відвідали наші журналісти. День автомобіліста і дорожника святкують в Україні останньої неділі жовтня, починаючи з 1993 року. Якщо ти відносишся до роботи відповідально, якщо працюєш в задоволення і знаєш, що ти робиш добру справу, тому це не важко. У нас багато автомобілістів, тому, напевно, я гадаю, що це дуже велике свято. І я їм просто бажаю бути дуже уважними на дорозі, завжди дивитися і забезпечувати безпеку дорожнього руху, і обов'язково бути ввічливими друг до друга. Ну, ми тут такі, знаєте, ветерани, що вже більше 30 років працюємо на транспорті. Щоб далі у нас була спокійна обстановка і робота. Хочу побажати хороших доріг і вдячних пасажирів. Працівників дорожніх організацій, автотранспортних підприємств, перевізників, патрульних поліціянтів тощо, представників галузі автомобільного транспорту і дорожнього господарства привітали в Закарпатській обласній адміністрації напередодні професійного свята. Бажати особистого щастя, міцного здоров'я, успіхів у роботі. І, звичайно, нагадати, що дорожня галузь, автомобілісти – це, в принципі, лице держави, і багато факторів залежить не від особисто людей, які приймаються, а від загальної ситуації, яка є в суспільстві. І, звичайно, у нас багато проблем, але дуже багато робиться, і я надіюся, що ці роки, ці зміни, які всі очікують, стануть переломними, вийдемо на якийсь новий рівень. Ми хотіли також обласна адміністрація, обласна рада привітати кращі колективи, бо привітати кращих працівників, тих же самих водіїв, тих же самих техперсоналу, який працює і робить для краян важливу річ, таку як перевезення автобусні або ремонт тих же самих доріг. Почесні грамоти та подяки урочисто вручили майже 40 найкращих представників автомобільної і дорожньої галузі краю. Надавали допомогу. До оперативно-рятувальної служби Закарпаття зателефонувала туристка зі столиці, попросила про допомогу. З'ясувалося, що жінка подорожувала Карпатами наодинці. Під час проходження туристичного маршруту полоненою Голивчаска в районі Гори Петрос Рахівського району жінці раптово стало зле. Для проведення пошуково-рятувальних робіт на спецавтомобілі та квадроциклі вирушили 4 фахівці гірського пошуково-рятувального відділення СМТ «Лазащина». Вже ввечері рятувальники ДСНС знайшли потерпілу. Після надання киянці до лікарської медичної допомоги її було транспортовано до села Лазащина, звідки відправлено до міста Івано-Франківськ. Питанням безпеки в Ужгороді присвятили міжнародну наукову конференцію. Захід організували на базі Ужгородського національного університету. Згідно програми транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна 2014-2020 роки та Львівським національним університетом імені Івана Франка. Доповіді та обговорення у секціях торкнулися різних видів безпеки – фізичної, технічної, суспільної, медичної, економічної, екологічної тощо. На відкриття конференції завітали і мої колеги. Безпека на території програми транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна – така тема міжнародної наукової конференції зібрала фахівців у ректораті Ужгородського національного університету. Тематика у сьогоднішньої конференції є надзвичайно актуальною для нашої області, адже один із найбільших інфраструктурних проєктів, який буде в скорому часі реалізований на території Закарпаття, спрямований саме на створення безпечних умов життя населення шляхом будівництва туберкульозної лікарні на 100 ліжок у селі Нижня Апша Тячівського району. Буде також реалізовано 5 звичайних проєктів на суму 4,5 мільйона євро та 9 мікропроєктів. В Ужгороді ми вже показали, що можемо реалізовувати успішні проєкти в рамках програми
Польща, Білорусь, Україна в періоді 2007-2013, хоча, звичайно, певні складності були у цьому програмному періоді. Ми вже маємо трьохсторонній проєкт, який ми реалізовуємо разом із білоруським містом Пінськ і Агенцію регіонального розвитку міста Жешув, Польща. Організатор заходу, секретаріат програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна – одна з найбільших програм на суходолі європейського континенту. Спрямована на покращення співпраці мешканців транскордонних територій, подолання бар'єрів, налагодження спілкування, підвищення рівня життя, створення спільних проєктів. В нашій програмі ми маємо 4 тематичні цілі – це доступність, безпека, спадщина та кордони. Конференція присвячена тематичній цілі безпека. Безпека в широкому розумінні – це і безпека економічна, суспільна безпека, медична безпека. Безпека для наших мешканців – це є найважливіше. Різні аспекти та види безпеки транскордонних територій та проєктів обговорили в академічній площині. Варто додати, вперше така конференція проводиться на Закарпатті на теренах УЖНУ. Політичному значенню, екологічний вимір, суспільний вимір, охорона здоров'я, що дуже актуально ці дні. Міжнародна безпека – це, без сумніву, дуже актуально, зокрема, в умовах російсько-української війни. Але це питання екологічної безпеки, безпеки людей, це питання діяльності правоохоронних органів, це питання поваги до прав людини, це питання громадської безпеки, це питання охорони здоров'я. Долучились до обговорення представники Білорусі. До прикладу, Брестський державний університет вже понад 10 років бере участь у програмі. Найвідоміший проект, реалізований в рамках співпраці – транскордонний біосферний резерват «Західне Полісся» на території Білорусі, Польщі та Українського Шацького нацпарку, який зараз ефективно працює. І займаюся, в общем-то, проблемами демографічної безпеки. Тому для мене дуже цікавий аспект, связанный с народонаселением. Я знаю, что похожие проблемы демографические существуют как в Белоруссии, так и в Польше, и в Украине. Протягом 2 днів, 24-25 жовтня, в рамках 5 секцій учасники конференції дискутували навколо питань безпеки, діалог був різностороннім, а співпраця плідною. У результаті збірник доповідей у вільному доступі. Скільки працівники ДСНС, екологи та медики не наголошували на небезпеці, закарпатці продовжують спалювати листя та суху рослинність. Від Рахова до Мукачева практично в кожному населеному пункті можна побачити, як горить сухостій. У ДСНС попереджають, що через спалювання трави може спалахнути небезпечна пожежа, у вогні можуть загинути дрібні тварини. Також екологи стверджують, що це забруднює атмосферу і псує родючий шар ґрунту. Крім того, запалення трави можна отримати і чималий штраф. Тож, перш за все, населенню варто усвідомити, яку шкоду природі та людям може спричинити спалювання сухостою. Цими днями в Рахові відкрили новий корпус ДНЗ номер 4 «Веселка». Чудове художнє оформлення, якісні меблі, комфортні спальні приміщення, сучасна кухня та їдальня, якісно облаштовані санвузли, просторий зал для концертів. Кошти отримали з державного бюджету за підтримки народного депутата Василя Патьовки. Співфінансування міська рада та допомогли побратими з чеського міста Тржебич. Оцінити умови у садку мали змогу і наші журналісти. В Рахові на відкриття цього корпусу в ДНЗ номер 4 чекали не один рік. Колись тут діяв відомчий садок. Його відвідували діти працівників картонної фабрики. Це садочок відомчий. Він працював до 91-го року, він був, картонна фабрика працювала, потім закрили, і ми чекали з 90-го, це все приміщення з 91-го року. Після занепаду підприємства ДНЗ не ремонтували, а у 2009 році приміщення взагалі хотіли передати під інші потреби. Педагогічний колектив будівлю тоді відстояв. І не дарма, бо за кілька років реконструкція стала можливою. Роботи розпочалися у 2016 році. Саме тоді ми отримали 2 мільйони 700 тисяч гривень завдяки ініціативі та підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Ці кошти надійшли до міського бюджету з державного бюджету. Ми розпочали реконструкцію першого поверху крівлі і збудували другий поверх. В приміщенні цього другого поверху не було. Загалом за 3 роки на повну реконструкцію та зведення другого поверху було витрачено більше 6,5 мільйонів гривень. Дитячий навчальний заклад розрахований на 70 місць. Тут є все необхідне, щоб малеча зростала в гідних умовах. Якісний ремонт, сучасні санвузли, всі необхідні меблі та іграшки. До речі, чимало зробили для функціонування дитячого садка і спонсори з чеського міста побратима Рахова Тршебич. З Чеської Республіки міста Тршебич, вони закупили повністю нам всі меблі, дві стиральні машинки, м'який інвентар.
Окрім повної реконструкції нового корпусу, проведено благоустрій території, садочка облаштовано, дитячий ігровий майданчик. Батьки не натішаться, їхніх дітей виховуватимуть у достойних умовах. І я дуже рада, що відкрили цей садочок, тому що мої двоє діточок ходять сюди. І я вдячна вихователям за такий теплий прийом. Я відвожу їх у садочок і знаю точно, що вони тут у безпеці, в теплі. У мене просто немає слів. Тут дуже гарно, дуже гарно. З нагоди відкриття вихованці ДНЗ приготували для присутніх святковий концерт. Танці, співи, віршики потішили всіх відвідувачів заходу. До речі, для кращих музичних уроків зал для святкових дитячих виступів нардеп Василь Петьовка подарував цифрове піаніно, а також іграшки для всіх груп. Це було останнє повідомлення випуску. І вже в програмі «7 днів» ви побачите. Де кращий? Закарпатські стадіони. Дифтерія наближається, загроза поруч. Реформи в краї. Відкрита дискусія. Це вся інформація, яку підготували мої колеги. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай вам щастить. Побачимось на цьому ж каналі.